So let me show you how 18 bucks per day apartment looks like. Right now we're in Cherkasy, and this is the hall, the entrance. This is the bedroom. It's quite big with double bed and sofa. On the right side we have a bathroom. And straight kitchen. And this is how the building looks like from outside. It's five-floor old Soviet building. We call it in Ukraine Stalinka because it was built on the Stalin's time. This is how the podyezd looks like, the main entrance. This building has two entrances. Here is the first one, and this is the second one. So this is the last place which I want to visit in Cherkasy before I leave it. And we came to the Cherkasy embankment, or the river line or coastline. On the right side we can see the beautiful river Dnieper. And on the left side I see new buildings, and seems the price for 1 square meter here is much than $1,000, because the view that you can see from your window is amazing. And you know, the air here is so fresh. Let's check. I see a lot of fishers, like fish guys, even babushkas. Or it's just a window. Seems that this is the karting track. Just next to the embankment and the river. I found beach here, and it seems it's very popular in the summer season. It's quite good here, and you can see that it's so long, like cars on that side and people walking and fishing. Yeah, you know, I start to love this city more and more. А покажи, открой. Что там? Картошечку поставим, инструмента. Возьмем накладочку. О, картопешечка у нас там. Сейчас будем насыпать. Мисочку брала. Покажи, да. На огірках? Прикол. Вік новшество таке придумала. Красота. Ти читав коментарі про себе? Ну так. Да. Я все читаю. Коментарі — це найцікавіше, що є в цьому відео. Що ти саме, а що ти там саме цікаве бачив? В комментариях? Да. Восхищение. Кстати, некоторые человеки хотят в гости. Можешь их приглашать. Почему нет? Там даже украинцы ж просятся. Поляк, нет. Украинский поляк в Америке живущий. Вообще-то интересное явление. То ты, в принципе, приглашаешь, да? Ну а почему нет? Ну, правда, это уже на весну, наверное. На лето, наверное, уже краще. Ну да, да, да.
Хотя кто ее знает, сейчас с 21 числа говорят, это новый будет этот карантин. Это же уже кто без прививок в транспорт не пускать. И прочее, и прочее. Как сказала соседка тут это. И, а как нам? Ми сюди не зможемо приїхати нікуди. Аппарат. Це вино? Ну да. А з чого вино? Ізабелла. З винограда. Що буйкало тільки так? This machine produces a wine from red grape. А як воно працює? Що у нас? Оце. Вода. So this is the water, яка... Воздух не попадав? Чарочки ніхто не приніс. Оттуда воздух виходить, а назад він вже не попадає, бо вода не дає. Тобто тільки оттуда. А там важко. Через дверима з ними. А там з рукавичкою, ну воно вже не грає. And this is the second bottle with homemade wine. Бачиш, де пена була? А зараз уже так, легенько. Рукавичка, а так стояла. А як довго треба його гнати? Так, так. Да. Як довго треба гнати його? Ну, взагалі місяць, вроді, як вона грає. Поки не перестане булькати. Як перестало булькати, його просто это, очищаєш. Вон осадок, бачите, дає? Угу, мусор. Так, все воно, і воно зробиться прозрачним. Ага. Воно навіть не видно, сіда, бач? Угу. А потім як його так перелити через марлю, отфільтрувати? Я беру труб і як бензин з бака, а. До отакої пори, а те через марлю. Інтересно. Да. А там чого перестало грати? Може, все? Фініш? Ні, там до фініша далеко. 30 днів. То просто некоторі штатські зажали сахар. А, мало сахару всередині? Мало сахару. А це вже якби жмих. Угу. Розбавлений водою. Тобто там сок чистий. Угу. А це остатки, типу, а того. А це жмих. Типу другий сорт. Так. Да. Ну, друга перегонка, чи яка там. Це буде... Ну, попробуємо потім, може бути. Я точно його пробувати не буду. Ну так, ти ж не п'єш. Мама буде пити. Мама каже, вона поп'ю все. All right, we will have a dinner. 100 гривень. Enjoy of all of this. Як цілий тур. А може понравиться? This is homemade cake that mom made from snacks. Медвежьи ушки. Snacks. Банана? Да. Банан. And chocolate. And cream. And this is cheesecake that we bought in the store. Він нежний. Він питає, як гуртує. Ми так різко стали публічними людьми. Палатінка, тобі. Скоро по новостям будуть показувати. Ти ми маленькими. Як вона називається? Це жидка сметана. Просто. А домашня вона як масло? А, не. Посібу довше треба, щоб розсихало. Так, а банан? Для чого ж тоді там? Банан теж жидкий. Що буде банан? Банан для вкусу. Поняв? Банан для вкусу. Возможно, скоріше. Всі мобільні, всі в телефонах сидять. Та не говори, ну.